забалансувати українськими стравами за донат. У Франківську просто небо волонтери готували смаколики. В меню традиційний борщ, запашний бограч, ребра та картопля по-селянськи. Містяни вишикувалися у чергу, кожен бажав спробувати приготовлені на вогні страви та зігрітися. Бограч, може, бажаєте тепленький ще? Давайте. Тримайте. Ложку бограча. Не оминув локацію військовослужбовець Василь. Він родом із Закарпаття та вже 3 роки захищає Україну на фронті. Через отриману травму приїхав до Франківська підлікуватися. Чоловік каже, побачив кухню просто неба випадково. Я вон тут у Снапі документи давав, дивлюся, думаю, о, зайду перекушу, бо мало поголодав. Приголодався. Бограч, я знаю, це наш закарпатський, печена крумпля. Тоже наше. Вот. Ну, страва, кухня шикарна. Поки одні куштують страви, інші беруть із собою. Франківець Ростислав узяв 5 порцій щойно звареного бограчу і задонатив 500 гривень. Чудова ідея, смачно, наскільки люди чують відгуки. Ну, побільше би, напевно, так. Та? Тобто заохочення якесь для людей проводять. Плюс кидаєте в скриньку, скільки це, не тільки як вартість, скільки ви вважаєте за потрібне. Вважаю, що це гарна ідея. Контролює процес приготування шеф-кухар Ігор Семчук. Головну страву – бограч – готує за спеціальним угорським рецептом. На відкритому вогні у 70-літровому казані спочатку тушкує нарізані овочі та 3 види м'яса – свинину, телятину та баранину. Далі додає картоплю та все заливає водою. Ігор каже, секрет справжнього бограчу в тому, що готувати його потрібно з любов'ю. Коли готуєш завжди з любов'ю, страва завжди виходить якнайкраще. Але оскільки це страва, яка готується на вогні, ми завжди в кінці його підкопчуємо. Туди вуглики трошечки опускаємо, і тоді бограч насичується копченим смаком і ароматом, і тоді він фантастичний. Так само грають роль різні види м'яса, тобто це телятина, свинина і баранина. Благодійну акцію організував комунальний заклад «Дім воїна». Основна ціль полягає в зборі коштів для 72-ї окремої механізованої бригади «Чорних запорожців». Втім, захисників та їхніх родичів частували безкоштовно. Оскільки у нас сьогодні поєднання кількох свят, і День захисника України, і День українського козацтва, і свято Пресвятої Богородиці, ми вирішили зробити таку благодійну акцію на підтримку Збройних сил України, і ми сьогодні варимо тут кілька страв. Тут не тільки буде бограч, тут буде казан бограч. Казан борща і буде так само шашлик, стейки, тобто на грилі. Невідомо, яку ми суму зберемо. Тобто вже знову ж таки будемо відштовхуватися від того, скільки зберемо грошей, будемо зв'язуватися з хлопцями, питати, що є найбільш необхідне, і вже за ті кошти всі будемо тратити на те, що потрібно хлопцям в першу чергу. Харчі для приготування страв закупила благодійна організація «Поранені СОС». Її керівник Василь Ткачук каже, допомагати війську нині потрібно усіма зусиллями. Відтак ця ініціатива підштовхнула людей активніше донатити. Яка кількість буде зібрана, так і буде. Тобто будемо вже визначати іменно те, що ми будемо брати їм. Чи це будуть дрони, чи це буде автомобіль, чи це буде там різне, скажімо так, військове спорядження. Ну, для того, щоб підтримати наших захисників і захисниць. Люди йдуть, донати є. Ми їм дякуємо, звичайно. Всі кажуть смачно і приказують один одному, і тому із донатами все добре. Загалом до благодійної акції в середмісті долучилося більше 2 сотень франківців. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.